На навчально-тренувальні збори до Карпат подільські альпіністи їздять з 2010 року. Кажуть, це оптимальне місце для навчань з виживання в горах взимку. Перші два дні – це заняття. Фактично заняття по переміщенню по сніговим схилам. Це з страхування, як страхуватися, як забезпечувати своєму напарнику страховку в зв'язках. Потім третій день – це сходження на Говерлу. Четвертий день – це я буду розказувати, навчати, показувати, як організувати бівак на зимових умовах, на снігу, як ночувати зимою на снігу. Ну і п'ятий день, фактично, знову ж таки, подивимося по розкладу, день на непогоду, ще щось забиваємося. Можливо, вже будемо спускатися вниз на Ворохту, щоб їхати на Хмельницький. Аби поїхати на зимові збори в гори, людина має бути фізично підготовленою. Адже, як кажуть в обласній федерації альпінізму і скелелазіння, маршрут Говерлою хоч і простий, проте непередбачуваний. Погода може змінитися будь-коли, тож треба бути готовим до всього. І мати при собі спеціальне екіпірування. В першу чергу – це ботинки спеціальні альпіністські, це саме чергове, першочергове лідоруб, кішки. Далі, ну, з одежі, тепла одежа, знову ж таки, спортивного такого направлення, пуховка, куртка. Ну, спальник теж теплий треба, але ж у нас в зимових умовах тільки планується одна ночівка, чисто для того, щоб народ потренувався, подивитися, як робиться. А так ми будемо ночувати в теплі на метеостанції. У складі експедиції до Карпат їде й оператор нашої телекомпанії «Поділля-Центр», альпініст з багаторічним стажем Володимир Саприкін. Він планує зійти на Говерлу разом з іншими, а коли повернеться, обіцяє поділитися враженнями і відеоматеріалами. Тож, пригоди наших альпіністів в Карпатах ви побачите вже наступного тижня в подільській панорамі. Ярослава Антошевська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.